Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс. Є різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал поліестер, віскоза та еластан. Розмір від XS до M. Лот є спідниці, штани, сукні, кофти та кардигани. Бренду Esmara та Blue Motion. В лоті 13 одиниць. Вартість лоту 1990 гривень. Собівартість однієї одиниці 153 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!